Які витрати несуть автовласники через погані дороги, добре знає пан Роман, працівник автосервісу. Кожен день ремонтує по 2-3 автівки. Каже, причини поломки зазвичай дуже схожі. Ну, наприклад, маємо шарову, ну, вони дуже часто. Це у нас великі ями, машина попадає в яму, елементарно шарова зразу виходить з ладу. Тут амортизатори маємо так само. Можна любі дорогі класти, чи дешеві, чи дорогі, пару ям, і амортизатори стоять 1500, їх 4 в машині. Так само виходять цилінблоки, втулки, стоечки маленькі, там, ну, запчастів дуже багато і всі вони часто виходять з ладу. Роботи у працівників автосервісі вистачає завжди, адже дороги без ям та вибоїн на Закарпатті радше виключення з правила, ніж норма. Однак така ділянка автошляху нещодавно з'явилась на Рахівщині. За якістю дорожнього покриття ця ділянка автошляху Мукачево-Роготин не поступається європейським дорогам, принаймні так кажуть водії. Ну, а якщо не читати вказівні таблички, де написано українською, рухаючись цим шляхом, дійсно можна відчути себе за кордоном. Хоч роботи тут не завершені, попереду ще один шар асфальту, облаштування узбіч, нанесення розмітки, тутешні водії вже не натішаться. Раніше не можна було їхати. І ходової не було. Кожний тиждень. Ну, дорога, як сказати, дорога в ідеальному стані, так як вона нова. У нас дороги всюди погані по Україні. Якщо б були хороші дороги, тут багато би було туризму. Турист, візьмемо цей кусок 17 кілометрів дороги, зразу замітно, як машин багато їздить вже таких на різних номерах, я маю на увазі, заграничних. І ну, нормально буде. Буде дорога, буде все нормально. Це у часах дуже погана дорога була раніше. А тепер зробили добре, добра дорога. Ну, туди добре би, щоб порубили вище Рахова горі, єдина Ясеня, туди дуже погана дорога. Треба зробити там участки такі погані. В першу чергу ходова в машині ламається. І машина, звісно, ламається від поганих доріг. А то ями були такі, що шарові летять зразу. Чим попаде в яму, об'їхати нема куди в сторону. По цій дорозі вже можуть їхати такі машини, у яких низька посадка. Ці міномарки. Автовласники кажуть, такої ідеально рівної дороги в районі немає, та сподіваються, це лише початок ремонтних робіт. Немає. Ну, Бог поможе, що будуть. Обнадіює і головний дорожник області. Михайло Попович каже, вже готовий кошторис на ремонт ділянки дороги Мукачево-Рогатин, що проходить територією краю. Оцінена ця робота була приблизно 209 кілометрів до 2 мільярдів. Переможець тендерних процедур дала свою пропозицію за 1 600 000 побудувати 209 кілометрів, в тому числі вся інфраструктура, мости, підпірні стінки, труби. Кювети, тротуари, це все входить у цей об'єкт. Лобірували це питання наші депутати, які представляють Закарпатську область Верховної Раді. Це Лунченко Валерій Валерійович, Путівка Василь Васильович. Щоправда, ремонт дороги такої протяжності – це, звісно, питання не одного місяця. Кошти будуть надходити окремими частинами. На сьогоднішній день ще нормативними документами вийшла у нас буквально декілька днів назад, це було десь 16 травня постанова Кабміну, кредитні кошти на цю дорогу на цей рік виділено 37 мільйонів. Але на сьогоднішній день у цей переможець тендерних процедур вже від Рахова сюди побудував 6 кілометрів і на перевалі 3, то вже біля 9 кілометрів нижнього шару. Як обіцяє підрядник, ця дорога стане на Закарпатті дійсно зразковою. Новіша технологія. Ми спочатку ресантиком холодним укріплюємо основу дороги, а потім тільки кладемо верхні шари, вирівнюючи, а потім верхній шар. І, звичайно, вся інфраструктура, яка біля дороги. Я думаю, що цього року ми плануємо побудувати біля 50 кілометрів. Якщо додатковими нормативними документами уряду будуть додавлені кошти, але підрядчик цей обіцяв, що він має свої обігові кошти. Наразі ж усі автомобілісти з нетерпінням чекають продовження робіт. Тим часом дорожники сподіваються, що фінансування програми буде стабільним.